До України приїде генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Візит заплановано на липень, повідомила віце-прем'єр з питань євроінтеграції Іванна Климпуш-Цинцадзе. Вона зустрічалася з очільником Альянсу у Брюсселі. Разом зі Столтенбергом прибуде делегація Північно-Атлантичної ради НАТО. Останні її представники були в Україні ще 2008 року. Візит приурочений до 20-річчя підписання хартії про особливе партнерство НАТО і України.